Ми створюємо нову частинку лісу. 5 тисяч молодих саджанців клена та дуба нині з'явились на Буковині. Від самого ранку садити деревця поблизу села Чорнівка приїхали лісівники, депутати, студенти та школярі. А ось саме озеленення відбулось у рамках програми президента України «Зелена країна». Більше подробиць далі. У візочках молоді саджанці, в руках необхідні інструменти, а в очах жага до доброї справи. Таким був ранок для студентки Чернівецького національного університету Марії. Мені здається, що це є дуже корисно і актуально на даний момент, адже є необхідність в озеленні нашої країни. Мені здається, що це прекрасна погода сьогодні і прекрасний момент для того, щоб якраз прийняти цьому участь. До озеленення рідного краю дівчина долучилась разом із своїми однолітками. Марія запевняє, новина про подію сподобалась одразу, тому без жодних вагань вирішила власноруч посадити нові деревця. Про це дізналась саме від нашого викладача і вирішила одразу ж прийняти в цьому участь. Сподіваюся, вистимо якнайбільше, будемо старатись. Всі дуже заохочені, всі дуже хочуть цим займатися, мені здається, це прекрасно. Озеленення краю наразі відбувається у рамках програми президента України «Зелена країна». Нові дерева з'являються в кожному куточку держави, і Буковина також не залишається осторонь. Ми, депутати Чернівецької обласної ради, також доєдналися до цієї акції. І я вважаю, що протягом цього періоду, і не тільки протягом цього періоду, кожна людина має долучатися до таких акцій, кожен політик має мати екологічне виховання. За президентською програмою заплановано впродовж 3 років висадити в Україні 3 мільярди молодих дерев. Дана програма президента не є політичною, це ініціатива майбутнього. Тому що коли ми створюємо ліси, ми створюємо на даний момент зелені насадження для наших дітей. Важливо не бути осторонь, не бути спостерігачем, а безпосередньо прийняти участь в цьому і висадити ліси, зелені насадження. Зелена країна передбачає, що в кожному куточку держави будуть з'являтися різноманітні дерева. А от на Буковині поблизу Чорнівського лісу під пильним наглядом лісівників молодь разом із депутатами власноруч висадили дуби та клени. Також дуже раді щодо цієї акції президента, яку всі і залюбки по всій Україні підтримують, не тільки в Чернівецькій області, підтримала молодь. Підтримали районні організації, також політичної партії «Слуги народу». Більшість людей усвідомлюють те, що нам потрібно більше зелені, для того, щоб ми більше жили в країні, яка є зеленою і чистою. Заступник голови депутатської фракції політпартії «Слуга народу» Чернівецької обласної ради Микола Карлійчук каже, до процедури озеленення Буковинського краю підійшли ретельно. Активно підтримали акцію, яка сьогодні президент України все-таки дав таку, значить, напрямок, що повинна наша Україна, наша Буковина зеленіти. Сьогодні активно підключилися і лісова галузь, і активісти, такі громадська позиція таких наших людей, все-таки, що треба сьогодні садити дерева масово. До слова, приєднатись до громадської акції «Створюємо ліси разом» може кожен охочий. Для цього потрібно лише зареєструватись на висадку дерев в обраному лісгоспі. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.